Как я туда попаду, если они не пускали? Эль, ну вам есть куда идти с ребенком сейчас? Нет. 22-річна Лілія тримає на руках новонародженого сина. Руслану всього 5 днів. Молода мама і її дитина змушені вже котрий місяць жити у палаті перинатального центру. Бо йти їм нікуди. Далі кімнату одну, в общежитті, а там живуть другі люди. І не впускали туди. Лілія – сирота, виховувалася в інтернаті, до того ж інвалід. Її зріст всього 1,28 м. Аби покласти до ліжечка свою дитину, молода мати щоразу стає на стілець. Держава виділила Лілії житло – одну кімнату у трикімнатній квартирі. Однак туди вона не може потрапити. Її просто не пускає родина, яка займає решту помешкання. Ордер є, а мене туди не пускають. Це і є будинок, де має жити Лілія. Саме тут, на 8-му поверсі, держава виділила їй кімнату. Однак вже 2 роки дівчина не може туди потрапити. Відшукуємо ту саму квартиру. Жінка-господиня відмовляється спілкуватися з журналістами. Розмовляє крізь зачинені двері. А може хтось просто вийти? Квартира не приватизована. Одна з кімнат належить державі, дві інших – матері з дочкою, які там жили ще з 80-х років. Дочка з матір'ю і внучка у них живе. Мене приглашають тоді, коли там щось поремонтують, там, допустим, сантехніку або що-небудь тоді. А так... А як там квартира? Вони хороші? Взагалі, так. Та ділити житлову площу з чужою людиною мешканці квартири не хочуть. Відтак сироту не пустили. Коли вона зверталась до них, то її не пустили в цю квартиру. Двічі туди сходила, один раз з міліцією, і коли її відмовили, вона просто не наполягала на тому, щоб поселитися в цій кімнаті. Єдине рішення – йти до суду. Та навіть якщо Феміда стане на сторону відторгненої сусідки, чи зможе молода мама там нормально жити – велике запитання. Конечно, есть определенный минус в том, что исполнительная служба не будет ее сторожить там, скажем так, вечно, чтобы ее никто не обижал и так далее. Поэтому это вот такой момент, этот вселение, конечно, ей исполнительная служба реализует, но вот как она там дальше будет уживаться с этими соседями, это спорный вопрос. В перинатальному центрі, де зараз змушена жити Лілія з дитиною, кажуть, не мають права їх тут стільки тримати. Але попри закон обіцяють не виганяти породілля. Юридично ви маєте право залишити пацієнта? Ні, немає. То чисто життєва, ну, може бути така життєва сторона. Людей треба любити і по-доброму відноситись до них. За кілька днів у суді буде вирішено питання щодо того, де ж має жити Лілія. Однак її противники-сусіди вже подали зустрічний позов, начебто дівчина сама не хотіла жити в цій квартирі, а й тому не має на неї права. Дякую.